калібрування свалки. Я накерую сьогодні. Вже зрозуміло, як працювати з нею. І це всього у нас квітня місяця. Але вона пройшла вже посівну. Це вже друга посівна. Сіли в кукурузу соняшник, зараз сіємо кріпа. Я поки нічого не працював. Давай, що ти? Там нажимаєш і держиш. Вона все знає, що ти хочеш? Не чую. Держи, він держи, все держи, давай. Ближче підходь, не бійся, все нормально. Командир. Молодий командир. Ну, є студент, ходить, перевіряє. Отак, студенти повинні працювати. Макс у нас дуже старший агроном. Серед студентів він і буде курувати сьогодні. Сергій перевіряє, чи скидачі все правильно зроблено, поставлено однаково. Калібруємо свалочку, водоштат. На меншу швидкість, бо зараз буде на 35 ходити, а треба меншу швидкість. Доброго дня, шановні українські аграрії! Мова все про те, про якісне проходження практики. Так що на наступний рік ми запрошуємо не безкоштовно до нас на практику, тому що я переконаний, що такої практики ви не отримаєте ніде. Можливо, одне-два підприємства в Україні. Не на словах, а дійсно на практиці, з диференційованим внесенням, з диференційованим підходом, з відбором зразків ґрунту, з вимірюванням щільності. Не на словах, колеги, а на ділі, так як воно вже впроваджено в нас, а не в словах, в одному підприємстві, і то не знаю у кого. Так що запрошую на наступний рік на практику. Це бажано студенти 3-4 курсу, мотивовані. Тому що без мотивації діла не буде, а без фінансування теж. Так що приєднуйтесь до компанії «Терагролаб». Буде все добре. Успіхів вам!